Засідання у справі кримського журналіста Миколи Семени окупаційний суд Криму переніс на 5 червня. Причина – зачитане у суді особисте листування журналіста українською мовою. Її російський захисник кримця Олександр Попков не дуже розуміє. Процес продовжиться після повернення іншого адвоката Семени – Еміля Корбедінова. Окупаційна влада Криму звинувачує українського журналіста в сепаратизмі. За статтю «Блокада» – необхідний перший крок до звільнення Криму – йому загрожує 5 років позбавлення волі. Микола Семена всі звинувачення відкидає.